Сьогодні в Ужгородському міськрайонному суді розпочали розгляд справи по обвинуваченню священника Української православної церкви, настоятеля храму Дмитра Сидора. Священнослужителю інкримінують злочин, передбачений статтею 161 Кримінального кодексу України, а саме розпалювання міжрелігійної ворожнечі. Ухвалою слідчого суду застосовано запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання, термін якого спливає 13 травня поточного року. У зв'язку з наведеним ми звертаємося до суду щодо обрання відносно нього даного запобіжного заходу так само у вигляді особистого зобов'язання. Враховуючи те, у інкримінованому кримінальному правопорушенні передбачено частиною 1 статті 161 Кримінального кодексу України, санкція якого передбачає покарання у вигляді штрафу або чи обмеження волі на строк до 5 років, чи позбавлення волі на строк до 3 років з позбавленням права обіймати певні посади, чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років. Ще до розгляду справи на адресу священника посипалися звинувачення. Своєї вини у скоєнні злочину отець Дмитрій Сидор не визнає. Каже, що не мав на меті розпалювати конфлікт між вірянами та ображати їх інтереси. В своїх проповідях я закликав наших людей до покаяння, до молитви, до мира, до співпраці. Молився за наших воїнів, за всіх людей-переселенців, а також попереджав наших людей, які опасності є в цьому світі. Однак мої проповіді, деякі люди неправильно порозуміли, а ще й додумали і почали жалуватися. Ну, рахуємо, це їх право. Сторона захисту обвинуваченого стверджує, що злочин, який інкримінують настоятелю храму, не доведений. Тому намагатимуться оскаржити його у залі суду. Стосовно цієї справи, біля неї дуже багато інсинуацій, інтерпретацій, розмов. Суть полягає в чому? Є конкретні звинувачення висунуті Дмитрію Сидору. Ми, як адвокати, маємо забезпечити правовий захист. В даному конкретному випадку, ми, вивчивши всі матеріали справи, надані докази, свідчення, проаналізувавши представлення експертизи, вважаємо, що жодних достатніх обґрунтованих підстав інкримінувати оцю Сидору звинувачення, які йому пред'явлені, немає. Будемо добиватися того, щоб воно закінчилося виправдувальним вироком. Тому що, я ще раз кажу, обвинувачення ці, ну справа надумана, інсценована, обвинувачення висунуті з пальця. Це категорична позиція захисту. Наразі суд розпочав розгляд справи. Наступне засідання призначене на 15 травня. Журналісти нашого телеканалу слідкуватимуть за її перебігом.